Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики, на зв'язку з моєю студією. Пане Вікторе, доброго дня. Рада вас бачити в суботу. Сподіваюся, у вас все добре, настрій хороший, можемо поспілкуватися. Хочу почати з почати з цифр, які є дуже приємними для кожного справжнього українця і патріота. Сьогодні була озвучена цифра безпрецедентних втрат Росії за ці місяці, за рік повномасштабного вторгнення. Про це сказав генерал Крістофер Колі. Він сказав, що понад 200 тисяч осіб вбито і поранено. Тут у нас в Україні росіяни, 1800 офіцерів, 2000 танків знищено, 300 літаків і багато-багато чого іншого. Мені видається, що для європейських і натівських генералів це дійсно є якась карколомна і неймовірна цифра. Вони аналізують цю війну і розуміють, що Росія на це зовсім ніяк не реагує. Кидає в топку війни все більше і більше м'яса, заліза і так далі. Як ви вважаєте, яка цифра буде відчутна для Росії? Ну, насправді, Захід дуже обережно оцінює кількість втрат. Вони оцінюють тільки підтверджені втрати. Знову ж, вони дуже часто оцінюють втрати тільки Міністерства оборони. Тобто, в оці 200 тисяч не попали вагнерівці. І не попали так звані міліція ДНР, ЛНР. Вони в статистику взагалі не попадають. І тому, а там якраз найбільші втрати, там відсоток втрат найбільший. І тому ці цифри не зовсім коректні. Але і це при тому, що вони ж дуже обережно. Тобто насправді ми можемо говорити, що втрат більше. І я більше довіряю даним Збройних сил України, які, от, наприклад, говорять про те, що ми вже перетнули позначку в 150 тисяч вбитих і десь близько 300-350 тисяч поранених. Тобто десь близько півмільйона вже. Ми мусимо розуміти, що 140 мільйонна Росія, то у них 1% – це 1 400 000. І тому для них, можливо, 0,1% загальна від числа всіх росіян, це не дуже відчутно. Да? Тобто ще одне, вони не втратили ще 1%. І от вам мій прогноз, що рано чи пізно це буде. І я думаю, що якраз оці втрати, коли вони перейдуть через 1,5 мільйона, я тут маю на увазі і вбитими, і пораненими, то тоді це буде вже наскільки відчутно, що Росія і російські народи будуть сипатись. В першу чергу армія буде сипатись, а потім уже за армією і суспільство, коли вони будуть сказати, та ну зачем Ванечки вмирати за тот Крим, ілі за тот Херсон, ілі за тот Маріуполь, там сиди дома, не гуляй, да? Не ходив би ти, Ванюк, во солдати, отаку пісню колись вони заспівають. Знаєте, я вас слухаю, але і розмірковуючи про те, як посиплеться чи посиплеться російське суспільство, не знаю, тому що їх там підгодовують, підкріплюють їхню віру в перемогу. Пам'ятаєте, дружинам і матерям шуби роздавали за загиблих росіян, а тепер роздають пельмені і ковбасу. У Владивостоці дружинам вбитих в Україні окупантів роздавали ковбасу. Про це місцева влада написала в своїх соціальних мережах, похвалилася, значить. Ну і підняла хайп таким чином. Ковбасних заводів треба буде багато строїти на Росії, так, пане Вікторе? Да. Як би там не було, армія їхня не посипалась цієї зими, але рано чи пізно чиясь армія посипеться. І я впевнений, що це буде не наша, тому що у наших бійців мотивації набагато більше, ніж у росіян. Да? Ну, що у них мотивація? Ну, гроші. Ну, те, що вони там, є така солдатська мотивація, проста дуже. І не факт, що вона в усіх підрозділах на Росії там є, але факт, що вона є в усіх підрозділах у нас. Це так зване солдатське братство, коли з плече до плеча стоїмо ми. Але у них дійсно немає мотивації. Солдатики їхні, коли приїжджають, у них швидко пропадають ілюзії, що вони тут за руський мір, за Росію тут умирають. А у нас дійсно наші солдати помирають за Україну і перемагають за Україну.
От, і це додаткова мотивація. Ще мотивація, що у них за спиною власні сім'ї. Відступати нікуди. Куди ж відступати? Ворог же ж прийде і зробить же ж в Полтаві, в Дніпрі, в Сумах те, що він зробив в Гостомелі, в Херсоні, в Бучі. От, і нам відступати нікуди. І мало того, у нас ще додаткова мотивація. Наша армія нарешті зрозуміла, що ми на кураже воюємо, що ми воюємо краще. І тому мотивації більше, тому російські військові посипляться швидше. Ну, як співав їхній же ж метр Булата Куджава, ще ветеран Другої світової війни, а ми з тобою, брат, із піхоти, а літом лучше, чим зимою. Тобто, якщо російська армія не посипалась цієї зими, ну, літо, осінь вони відіграють, ну, якщо не буде у них там, ну, катастрофи, якщо не посипеться фронт повністю, а вони будуть відступати, понятно, на півдні, але, ну, скажімо, це закінчиться не розгромом, а просто відступом, але вони посипляться тоді, ну, орієнтовно наступної зими. От, і наступна зима для солдата найважчі місяці – це листопад, умовно, коли дощить, коли ще нема морозу, але грязь, слякать, і ти по коліна в багні в окопі. От, або це березень місяць, ну, лютий березень, це теж страшні місяці. Ви даєте такі прогнози на рік наперед на війну, а я щось хочу бути більш оптимісткою і вірити, що вони посипляться раніше, принаймні допоможуть їм у цьому ці випадкові вибухи на території Росії. Останнім часом їх чимало відбувається, то в Брянській області, то в інших областях Росії. От, наша сторона говорить, що це наслідки втрати контролю всередині країни. Ну, те, що я дивилася по аматорському відео, росіяни дуже, ну, пересічні, звичайні громадяни, дуже бояться цих хлопків, випадкових вибухів і так далі. Якщо вони почастішають, от яка буде реакція обичного русского, звичайного росіянина? Не потрібно ілюзій. Ще артобстріли якихось складів, баз, нічого, жодну не зламали, жодну націю. Так само, як коврові бомбардування англійців не зламали німців у Другу світову, і так само бомбардування Лондона і Ковентрі не зламали англійців. Так само, як американці не зламали японців. Бо і навіть ядерні удари не зламали їх. То вони злякали Мікадо, але не японський народ. І тому ілюзій не потрібно. Скільки б ми не розбомбили нафтосховищ, росіяни, ну, від цього не будуть здаватися. Мирні жителі не вибіжуть на площу і не скажуть там, типа, ой-ой-ой, там, типа, блін, Путін, здавайся, а то ми боїмося. Так само росіяни боялись, що вони будуть бити по нашій інфраструктурі, і ми вийдемо всі на Майдан. Не треба думати, що вони боягузливіші за нас. Вони не такі хоробрі, як ми, але між тим Друга світова показала, що вони там вистояли в блокаду, да, там, типа Сталінград. І тому не потрібно цих ілюзій, щоб у нас не було, як казав дядя Сталін, головокруження від успіхів. Хоча це буде давати своє, це буде дратувати російського обивателя, в якому плані, що «та ми ж русські ж самі сильні, та що ж таке, що ж твориться?» Оце буде дратувати, це не перелякає їх, а буде дратувати і буде набивати оту оскомину їм, що щось не так в імперії, що Путін не справляється. І отут нам треба ще добивати на інформаційному фронті, що Путін ніякий стратег, що Путін тільки ворувати вміє, що армія ніяка, що там Росія ніяка. От, і от сюди довбать. Не намагатися викликати страх, якого ми не викликаємо, але роздратування і злобу. Тому що русські ж привикли, що вони непобідімі. Діди воювали, якщо треба, повторимо. Хоп, вони пішли повторяти, а воно не виходить. Ви знаєте, ви кажете, що цими вибухами ми не налякаємо росіян, а будемо дратувати. Але от я читаю про настрої зараз у Криму. Ситуація там, ну, така нервова, копають окопи, створюють добровольчі бригади для того, щоб захищати Крим, значить, від українців, які будуть відвоювати його. Нещодавно повідомляли про вибухи у різних містах у тимчасово окупованого Криму, і у Ялті, Бахчисараї, в Севастополі. Нерухомість там дешевше, люди виїжджають, люди не хочуть залишатися
в Криму. Да. Хіба це не очевидні настрої того, що росіяни будуть тікати? Ну, з Криму так само. Ну, очікувано з прикордонних ділянок там Україно-російського кордону, який, власне, є зараз лінією фронту, да? І вже там, от у нас там прикордонні їхні міста, там Курської області, Суджа, Грайворон, да? Там теж багато хто вивозить, там теж впали ціни на нерухомість, і те саме буде в Криму, ФСБшники всі вже давно свої сім'ї повивозили. От. Це так, але ну, це, ну, скажімо, здоровий глузд. Вони бояться, що Крим стане зоною бойових дій, що ми виб'ємо їх з півдня України і зайдемо в Крим. Очевидно, якщо тим більше нам вдасться порушити зв'язок по Кримському мосту, то фактично Крим залишається без боєприпасів. І тому обережні росіянці, да, починають там тікати. Але я тут не про Крим, я про те, що, ну, ми ж в Іркутську ніяк не залякаємо, ми в Пірмі ніяк не залякаємо, в Свердловську, в Новосибірську, та ми навіть в сусідньому Воронежі навряд чи залякаємо, там когось щось дуже сильно. Тим більше, що здорові голови на Росії, хай їх мало залишилось дуже, але вони все-таки є, вони розуміють, що ми не будемо діяти так, як вони, ми не будемо розстрілювати житлові квартали, ми не будемо там той. А для якихось там наївних, дуже наївних людей, яким досі розказують, що ми там знищили вже в ноль, мабуть, весь Донецьк і Луганськ, то ті, да, десь щось будуть опасатися, але знову ж, щоб у нас не було ілюзій, ще нікого, протягом от всіх воїн, і ми в тому числі, ми доказ тому, що якщо нищити нашу якусь інфраструктуру, нас це тільки озлобляє. Ми не стали там боятися, ми не захотіли здатися, ми тільки, нам це додало лише злості. Тобто путінський режим помилився, коли він думав, що ми злякаємось. То я ж кажу, і не треба ілюзій, що ми там налякаємо росіян, а от озлобити зможемо. А Крим це трошки інше. З Криму будуть тікати, тому що там. А от серйозно, пане Вікторе, ви дайте прогноз. Україна наважиться відвоювати Крим, орієнтуючись на різні точки зору наших партнерів західних. Одні говорять, що так, Росія має право повертати своє, інші говорять, що Крим питання не на часі і так далі. От як ви бачите цей процес? Я скажу, зараз більшість населення нашого, ну, от показують же ж нам, що 92% 88, я вибачаюсь, 88% українців за війну до переможного кінця. Угу. От, але це поки ще, поки у нас, ну, чим більше втрат, тим менше бажання воювати і в армії, і в суспільстві. І у нас це буде кількість людей, які готові воювати до переможного кінця, буде зменшуватись. На Росії це вже зараз всього лише 72%, вже помітно менше. Але російське суспільство теж готове ще воювати до побєдного кінця. І поки в когось кардинально не зменшиться кількість таких людей, поки війна буде продовжуватися. Ну, якщо обом суспільствам цього хочеться. Проте я ж кажу, що наша мотивація і наш бойовий дух буде зменшуватись. Це однозначно. Але набагато менше, ніж у росіян. У них він схлопнеться просто наступна зима. От, так от, і у нас готовність зайти в Крим буде. Якщо вона є в Збройних сил України і в суспільства, то вона є і у Зеленського. Тому що Зеленський у нас електорально залежна людина, аплодисменто залежна. І якщо він не буде бажати зайти в Крим, то у нього ж буде зменшуватись рейтинг, а це погано для Офісу Президента, там уважно за цим слідкують. Проте дуже багато будуть говорити Володимиру Олександровичу західні союзники. Володимир Олександрович, навіщо воно вам треба, пане президенте? Там 3 мільйони людей, що ви будете з ними робити? Як ви будете їх інтегрувати? А знову ж зайти – це великі втрати. І будуть на камеру всі союзники нам говорити, ми з Україною, Крим – це Україна. Але в кулуарах будуть всі відмовляти Зеленського заходити в Крим. Угу. Почула вас, пане Вікторе, хочу подякувати вам за інтерв'ю. Крим, поки це захоче зробити суспільство, тільки так. Дякую, спасибі, пане Вікторе. Віктор Бобаренко, бюро аналізу аналітики, експерт цього громадського об'єднання.